Друзі, вітання. Розпочинаємо наш сьогоднішній етер. Всіх вітаю з Великдням. І на студії Віталій Портніков, публіцист, письменник, журналіст. Пане Віталію, вітаю. Хочу насамперед привітати всіх наших глядачів із святом. Пане Віталію, дякую вас теж. Я не знаю, чи можна вас привітати з цим, чи ви святкуєте релігійне свято взагалі? Це свято відбулося на святій землі, так що це взагалі визначна подія. Пане Віталію, давайте все ж таки про українську формулу міра Швейцарії. Знаєте, те, що сталося вчора, саме Російська Федерація оголосила ордер на арешт українського президента Володимира Зеленського і минулого президента Петра Порошенка. І це нагадало мені цей фільм Star Wars 80-го року «Empire Strikes Back». Імперія завдає удару у відповідь. Знаєте, це, звісно, можна розглядати як відповідь на ордер Гааги. Так, проти Путіна це така дзеркальна дія, і росіяни, і Кремль завжди любить віддзеркалювати. Але от Вадим Денисенко, відомий оглядач політичний український, пише, що це означає в контексті саме от зустрічі в Швейцарії жирний хрест на перемовинах. Як ви бачите це рішення? До чого воно із? Ви знаєте, мені здається, що я ще до цієї історії із оголошенням урошок обох останніх українських президентів говорив про те, що ми проїхали станцію Мінськ. І що я маю на увазі? В 2014 році, коли президент Володимир Путін погодився стати учасником нормандського процесу, коли були всі ці перемовини на рівні Петро Порошенка, Ангела Меркель, Франсуа Оланд і Володимир Путін, Росія продовжувала ставитися до України, я маю на увазі зараз тільки російське ставлення, як до суверенної держави, в якій відбувся переворот. І вважалося, що головною задачею Росії є дестабілізація цієї держави з метою створення там влади, яка буде відповідати російським зусиллям. Як до цього Москва йшла, ми розуміємо. Це, окрім анексії Криму, це не оголошена війна на Донбасі, дестабілізація ситуації, компрометація так званої партії війни. Спочатку її лідером оголошували тодішнього прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, потім самого президента Петра Порошенка, коли стало ясно, що тодішній президент не збирається капітулювати перед Володимиром Путіним. Тобто створення умов для реваншу. Тобто Росія йшла тим самим політичним шляхом, в якому вона йшла після помаранчевої революції 2004 року. Тоді Україна продовжувала у свідомості Володимира Путіна сприйматися як відносно суверенна держава. Будемо так казати, що в будь-якому разі в Москві сприймають всі колишні радянські республіки як держави з обмеженим суверенітетом. Але це суверенна держава, в якій має відбутися політичний реванш. І цей реванш відбувся у 2010 році, коли президентом України став Віктор Янукович. Був абсолютно такий порядок денний на вибори 2019 року. Вибори 2019 року відбулися. Партія війни з точки зору Путіна зазнала нищівної поразки. Був обраний новий президент, якого підтримала переважна більшість громадян з програмою миру. Але цей новий президент також виявився абсолютно неготовим, принаймні з точки зору Путіна, до тих умов капітуляції, які пропонувала Росія. А от Янукович виявився готовий. Харківські угоди, перетворення Чорноморського флоту на окупаційний контингент, цілий ряд інших заходів, які перетворювали Україну на таку, я б сказав, Російську Федерацію в полегшеному варіанті. Пам'ятаєте, як це все відбувалося після 2010 року. А тут сама зустріч у Парижі закінчилася чітким розумінням, що це не є той варіант, який влаштовує російське політичне керівництво. І з цього моменту починається ерозія поглядів на Україну як на суверенну державу як таку. Тобто я от весь час кажу, що ми за великим рахунком проїхали станцію Мінськ, де Росія сприймала Україну як суверенну державу, а себе як країну, яка посередничає в українському внутрішньому конфлікті. І ми доїхали з російської точки зору, підкреслюю, до станції Хасавюрт. Скажімо, секретар Ради безпеки Російської Федерації Олександр Лебедь укладав з виконуючим обов'язки президента Чеченської Республіки Ічкерія Зелімханом Яндарбієвим мирну угоду. А потім був позбавлений взагалі прерогатив.
Лебедь? Так, він пішов. Звичайно, це теж була частина плану. Так. Я маю на увазі інше, що фактично Чеченська Республіка сприймалася як сторона перемовин, але не сприймалася як суверенна держава. Тобто це були тимчасові угоди, які мали б можливість дати Москві вирішити, як вирішити проблему остаточно. От рівно так це сприймається сьогодні в Кремлі у зв'язку з Україною. Це бунтівна провінція. Її президент є просто там керівником київського режиму, так як Джохар Додаєв і Зелімхан Яндарбієв були керівниками режиму у Грозному, ніякими не очільниками держави. І все, що залишається Москві, це вирішити, яким чином діяти надалі. Або продовжувати військові дії проти цієї бунтівної території, або, можливо, на якомусь етапі заключити якесь перемир'я, яке дасть можливість краще підготуватися до остаточного вирішення проблем. Тому, звичайно, коли ти оголошуєш в розшук і 5-го, і 6-го президентів України, то ти їх сприймаєш як узурпаторів влади. Фактично, українська державність в цій концепції закінчилася у 2014 році. Був останній президент цієї, немовби суверенної держави, Віктор Янукович, якого позбавили влади шляхом перевороту, здійснено західними країнами з метою знищення України як російського форпосту. І це є дипломатична лінія. Тому, коли ми говоримо про формулу миру, це зовсім не про неї розмова. Ми ж прекрасно з вами розуміємо, що в Москві і так ніхто не збирався звертати будь-яку увагу на те, що буде узгоджено у Люцерні. Під Люцерном, звичайно. Що для Росії самі перемовини без участі Росії не мають жодної навіть умовної легітимності. І для Росії було важливо не стільки показати своє власне небажання звертати увагу на ці перемовини, скільки Китай переконати в нелегітимності такої зустрічі. Пане Віталію, і тож тоді я не знаю, як ви розцінюєте взагалі заяву Андрія Єрмака про те, що, буквально цитую, насправді для Російської Федерації може наступити інша геополітична реальність, коли майже сотня країн виступить на підтримку української формули миру. Я от не впевнений про це, ми вже бачили з початку війни два голосування поспіль на Генасамблеї ООН повністю на боці України і що? Ну, звичайно, ми живемо з вами в світі, де міжнародне право, його післявоєнному варіанті зруйновано. Ніяких геополітичних реальностей більше не існує. Геополітичні реальності існують тільки для тих країн, які здійснюють якусь агресію, і потім ця агресія може бути подолана силою інших країн. Скажімо, для Сербії Слободана Мілошевича чи для Іраку Саддама Хусейна може наступити інша геополітична реальність, якщо Сполучені Штати і інші країни НАТО розпочнуть операції проти цих режимів. Для Росії теж геополітична реальність може наступити тільки у двох випадках. Перше, якщо відбудеться пряме зіткнення із країнами НАТО. І друге, якщо російських ресурсів, спрямованих на ліквідацію української державності, не вистачить. Або ця ліквідація української державності буде для Російської Федерації пов'язана із такими витратами демографічними, економічними і соціальними, які зроблять інтеграцію українських земель до складу Росії нерентабельною. Це дві абсолютно очевидні істини. Щодо ж позиції інших країн, то це для Росії не має ніякого значення до того моменту, поки ці інші країни, маю на увазі країни глобального півдня, а насамперед Китай і Індію, продовжують економічну співпрацю з Російською Федерацією. І тут для Росії дійсно, як мені здається, наступила інша геополітична реальність, тому що Китайська Народна Республіка зараз зайняла більш активну і більш агресивну позицію по підтримці Росії, ніж це було 2,5 роки поспіль. За великим рахунком, Китай визначився у своїй лінії щодо цієї війни. Він хоче, щоб Росія відновила свій військово-технічний потенціал. І він хоче, щоб ця війна закінчилася на тих умовах, які дозволяли б Володимиру Путіну говорити про свій успіх. Можливо, Китай хоче і дещо іншого. Можливо, він хоче ще й послаблення самої Російської Федерації. Так. Тому він не дуже поспішає з закінченням війни, тому що Китай, на відміну від Росії, займається побудовою не багатополярного, а біполярного світу. І Росія в цій ситуації має бути просто провінцією Китаю. Васалом. Але так. Але в будь-якому разі ця васальна країна не має зазнати поразки, тому що в разі, якщо зазнає поразки Росія, то в тій конфігурації сили, яку ми зараз спостерігаємо у світі, зазнає поразки і Китай. А Китаю точно не потрібна зайва поразка.
Будемо говорити, Сара, про Китай, звісно, в контексті візиту прийдешнього Сі Цзіньпіня в Європу, але от цікаво почути від вас, як ви бачите, що зараз робить і надалі робитиме Російська Федерація щодо Заходу. Воно розхитує зараз ліберальні демократії. Віктор Шлінчак, відомий політолог, пише, що Росія буде збільшувати тиск на фронті до проведення виборів в США, буде вже цим впливати на перебіг виборів в США, паралельно працюватиме над тим, щоб втручатися в ці вибори, як через агентів впливу та кібератаки, так і створюючи додаткові центри напруги там, де вона може. Наприклад, знову ж таки, на Балканах. І не виключаю, пише Віктор, що в Москві сплять і бачать, аби вибори в США взагалі закінчились громадянським протистоянням між прибічниками Трампа та Байдена. От, звісно ж таки, треба додати, що відбувається зараз в Німеччині, вибухи такі загадкові, да, і в у Великій Британії директора Rheinmetall, який постачає, да, виробляє зброю до нас. В Великій Британії, нагадайте, про що там зараз був вибух на складах, де було обладнання. Так, і все це відбувається, звісно, заради послаблення Заходу щодо України. Це, звісно, так. Але заради послаблення Заходу як такого та зруйнування світового порядку. А як від цього все ж таки виграє Росія? Чи є якийсь світ чи світоявлення, де це абсолютно раціональний підхід до справ? Мені здається, що зруйнуванням світового порядку Росія також програє. Ну, ви дивитеся на цю ситуацію як реалістично мислячі людина. Пропоную подивитися на цю ситуацію очима молодшого співробітника Комітету державної безпеки Радянського Союзу, людини невеликого розуму, яка раптом отримала, дякуючи певному збігу обставин, всю владу у такій великій країні. Очима Володимира Путіна або Митоколи Патрушева, або інших їхніх соратників. Вони сприймають Захід як силу, яка якраз зруйнувала світовий порядок. Був світовий порядок після Ялти, встановлений домовленостями президента Сполучених Штатів, прем'єр-міністра Великої Британії і голови Ради міністрів Радянського Союзу. І цей світовий порядок передбачав певні сфери впливу, невтручання інших країн в ці сфери впливу і баланс інтересів. Тобто фактично боротьба йшла поза визначеними сферами впливу. Москва могла, скажімо, претендувати на вплив у Анголі і Мозамбіку після того, як звідти пішла Португалія, але просто тому, що ці всі кордони впливу не регламентувалися у Ялті. А Сполучені Штати чи Франція, скажімо, також могли там претендувати на свої сфери впливу на глобальному півдні. І Радянський Союз міг з ними там боротися, але поразка Радянському Союзу у цих сферах впливу абсолютно не означало, що змінюються ті домовленості, які були досягнуті під час Тегеранської Ялтинської конференції. Потім, в результаті поразки Радянського Союзу у холодній війні, з точки зору Путіна, з точки зору Патрушева, з точки зору Луб'янки як такої, були зруйновані сфери впливу. Тобто ці країни, землі яких полити кров'ю радянських солдатів, Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина, Румунія, Болгарія, перемістилися в сферу впливу Заходу. Захід відновив своє бачення суверенітету Латвії, Литви і Естонії, які були взагалі частиною російської держави, тому що для Путіна Радянський Союз – це все російська держава. Москва на це все ще дивилася, я б сказав, із таким здивуванням. Але в Москві були впевнені, що Захід усвідомлює, що поза Балтійськими країнами все інше – це вже точно сфера впливу Росії, або просто сама Росія, і туди вже точно не можна йти. Коли стало очевидно, що Захід сприймає Україну, Білорусь, інші колишні радянські республіки як справжні суверенні держави, для Володимира Путіна і для його соратників це стало справжнім шоком. Тому що Путін, а я думаю, перед цим і інші російські керівники, абсолютно чітко говорили своїм західним співрозмовникам, що все це не справжні держави. Я це чув в Москві, починаючи з 90-х років. Звісно, відома розмова Путіна і Буша молодшого. George, Ukraine is not even a country. Україна – це взагалі не країна. Ну, звичайно, але якщо ви вважаєте, що Борис Єльцин чи Єгор Гайдар, який точно не Володимир Путін і не Дмитро Медведєв,
вважали якось інакше, то у вас теж були досить ілюзорні уявлення про реальність. Я на все життя згадав розмови з Єгором Гайдаром в аеропорту Внуково-2, коли ми з ним чекали із головою адміністрації президента Росії, тодішнім Альбертом Філатовим, тодішнього голову Ради міністрів України Вітольда Фокіна. Mm. І в мене не виникло враження, що Гайдар і Філатов сприймають Фокіна як керівника якоїсь суверенної держави, який приїжджає на економічні перемовини з ними. Вони його приймали як керівника Союзної Республіки. Тимчасового якогось утворення, яке просто зараз має бути так, як є, тому що Росія не хоче займатися економічним реформуванням всієї цієї деградованої території. Їм вистачить зараз Російської Федерації. Тобто ідея, що ми реформуємо свою державу, а потім забираємо все, що відпало, вона була в головах з 24 серпня 1991 року. Ну і, звісно, така прокладка СНГ, яка була покликана саме... Абсолютно точно. Саме стати такою протодержавою Росії. От. Тому в цьому плані, коли виявилося, що Захід цього не розуміє, що Захід серйозно розглядає можливість надання Україні і Грузії плану для членства в НАТО. Чому це не відбулося за часи Віктора Ющенка? Тому що Росія чітко сказала західним країнам, це означає перехід всіх червоних ліній, це наша, а не ваша. І тоді це все ще готові були зрозуміти. Але коли на Заході переконалися, що і в Україні, і в Грузії, і в інших колишніх радянських республіках є власні інспірації, там вирішили, чому ми маємо рахуватися з російським неоколоніальним баченням світу. І це стало для Путіна головним тригером, який тільки посилився у 2008-му, особливо у 2014 році, для того, щоб вирішити проблему остаточно. Тому що це означає? Ми не можемо довго зволікати. Якщо ми будемо сидіти і чекати розвитку подій, от реванші, політичні рішення, спецоперації, то вони їх заберуть. Значить, нам потрібно швидко встановити в цих країнах проросійський режим, які ухвалить ті рішення, які нам потрібні. Дивіться на Білорусь після 2020 року. Путін, а перед цим Єльцин, протягом майже 20 років, ну 16, грали з Олександром Лукашенком таку дивну гру. Я не так сильно поспішаю, а ти не так сильно тікаєш. Але після 2020 року, коли стало очевидно, що білоруське суспільство дозріло до суверенітету, принаймні до власного вибору влади, в Кремлі сказали Олександру Лукашенку, слухай, ти тепер просто виконуєш те, що тобі кажуть. Перестань думати, що ти президент суверенної держави. Ти наш намісник на цій території, яка формально є суверенною державою. Якщо ти хочеш втриматися, а не потрапити до ізолятора на Окрестіна, де тримаєш своїх опонентів, просто ось тобі дають план дій, ти його виконуєш. А ми оцінюємо, як ти його виконуєш, як в школі. Ну і дивіться, скажімо, на ситуацію з Вірменією. Як тільки виявилося, що вірменське суспільство готове до власного обрання влади, Росія відразу почала певні дії для того, щоб скомпрометувати цю владу. Вона абсолютно спокійно дивилася на всі дії Азербайджану по відновленню власної територіальної цілісності. Азербайджану. Звичайно, вона просто дозволила Азербайджану робити те, що вважав за потрібне президент Ільхам Алієв. І це й говорить, що це не тільки українська історія. Це історія, умовно кажучи, про Радянський Союз, а значить про знищений ким? Заходом світопорядок. Тому що якщо ви говорите, я не розумію, що робить Росія. Росія руйнує світопорядок. Ну якщо я напроти вас сиджу і я Володимир Путін, я на вас дивлюся як на людину, яка взагалі не розуміє, як життя взагалі влаштоване. Якщо є Путін, я відновлюю світопорядок. Його просто відновити. Ми зустрічаємося, Джозеф Байден чи Дональд Трамп, Сі Цзіньпін і я, і підтверджуємо те, що було, з врахуванням інтересів Китаю. Але є маленьке але. Розумієте? Той самий Дональд Трамп і той самий Сі Цзіньпін можуть не розуміти, чого там разом з ними має сидіти Володимир Путін. Хто це? І Путіну для того, щоб довести, хто він, потрібно, я би сказав, координувати хаос. Я не знаю, ви читали цей текст міністра державної безпеки Китайської Народної Республіки в одному з провідних зараз китайських таких ідеологічних журналів, в якому він говорить, що політика – це насамперед вправне керування хаосом. Якщо у Китаю і Росії немає можливості діяти в рамках порядку, вони мають створювати хаос і керувати їм. Це, в принципі, мій висновок з цього есе,
І якщо б це есе писав би якийсь експерт, розумієте, з університету, я б ще й замислився. Але це есе написано міністром державної безпеки. Так, один такий професор написав дуже таку, не сказав би про українську статтю, ми з вами обговорили це в етері The Week, пам'ятаєте, де він взагалі оцінив шанси на перемогу Росії як дуже низькими, але ми з вами це обговорювали, це всього лише один професор. Він не відбиває, звісно, ставлення політбюро, але йому дозволяється... Дозволяється розглядати як варіант. Тому що, як варіант. Та, тому що це просто варіант, як Китай буде діяти в такій ситуації. Так, так. З нами Віталій Портников. Пане Віталію, ну і, звісно, поговоримо про те, як Росія намагається дестабілізувати ситуацію в Україні. Олександр Мусієнко, військовий оглядач, пише, що ключові дати саме з приводу активізування цього плану дестабілізації він визначив 7-9-20 травня. Він пише, що передбачається потужна інформаційна кампанія на Заході. Звісно, передусім травень місяць, і це спроба делегітимізації української влади. Спливає чинний термін, да, президента Зеленського, і пише Мусієнко, будуть поширюватися наративи, що це, мовляв, в Україні не проводяться вибори, жодних перемовин з діючою українською владою, Росія проводити взагалі не планує ніколи. Щодо ефективності цього, на кого це розраховано, звісно, вже і деякі члени Конгресу, як от Маджо і Телегрин, використовують саме ту тезу, що ми допомагаємо нелегітимній владі в Києві. Ну, знаєте, якщо Росія так зацікавлена в українській легітимності, в неї є, в принципі, план з кількох кроків, як цю легітимність забезпечити. Вивести свої війська з нашої території, припинити війну. І через кілька місяців можна буде в Україні провести президентські і парламентські вибори. І Росія буде мати усю можливість проводити консультації з керівництвом, яке вона буде вважати легітимним. І якщо говорити серйозно, ми всі з вами прекрасно розуміємо, що в ситуації, коли є військовий стан і коли немає ніякої фізичної можливості для проведення виборів з багатьох причин, можна їх перераховувати там досить довго, очевидно, що легітимною залишається та влада, яка обрана останньою за умов загальнонародного мандату. Єдине, що про що я весь час кажу, я впевнений, що це правильна точка зору, я впевнений, що це правильний підхід в умовах спливання повноважень. Уряд національної єдності, консолідація різних політичних сил проукраїнських є відповіддю на це питання. Мені залишається тільки висловити щирий жаль, що на Банковій досі не чують цих пропозицій експертів. Чесно, просто ця жага до монополії влади, це просто... Через прийняття влади як монополії. Ну, це вже інша історія. Це просто така притаманна людині психологічна. Ну, не кожній людині. Влада розбещує абсолютно, влада розбещує абсолютно. Ні, я думаю, це просто підхід до влади, це радянський підхід до влади. Ну, він такий, у нас немає іншого. І ми ж зараз говоримо не обговорюємо не якісь там уявлення про владу, які існують у нинішнього керівництва країни. Ми ж говоримо про її легітимність. Легітимною може бути влада, підходи до керівництва країною, якої нам можуть не подобатися. От, скажімо, є два прекрасних приклади. Нам з вами можуть не подобатися підходи до влади Віктора Орбана і Олександра Лукашенка. Просто Віктора Орбана влада легітимна, тому що він обирається на чесних виборах. А Олександр Лукашенка не легітимний. Більш-менш чесних, так. Ну, більш-менш чесних, які визнаються всіми іншими. І в тому числі і опозицію угорську. Звичайно, там теж є питання, але так чи інакше. А у Олександра Лукашенка влада нелегітимна, тому що сфальсифікована. Ну, це ж так. Різниця, от тут те ж саме. Але підход нам може не подобатися. Нам може не подобатися. Це так звана неліберальна демократія і liberal democracy, яку і пропагує саме Орбан. Що ми демократія, але ми не повинні бути ліберальними. Ну, я вам відкрию. Є суверенна демократія, пам'ятаєте, ще Сурковську концепцію. Я вам відкрию таємницю. Ми теж з 2019 року неліберальна демократія. 19-го року. Так, ну звичайно, ми зробили це через монополію. Це через монополію влади, через певні ідеологічні настанови цієї влади, яка була обрана, яка сама себе називала там, я не пам'ятаю, лібертаріанською, щось таке. Це все ознаки нелібералізму. І це вибір українського народу. Я завжди казав, що я б сказав так, що гарантією демократії України, ліберальної демократії, була конкуренція ідентичності в нашій країні, коли різні політичні сили виступали захисниками різних ідентичностей. Коли сформувалися після війни 2014 року, після початку конфлікту, єдина українська політична нація, ми почали не сильно відрізнятися від націй інших колишніх радянських республік. Тому, якщо хтось в Україні мріє про ліберальну демократію в майбутньому, я його змушений розчарувати, її не буде. Або ми можемо пройти шлях або до Угорщини Орбана в кращому випадку, або до Білорусі Лукашенка в гіршому.
Питання, чи буде така влада цивілізаційно проукраїнською чи не українською, це інша історія. Але ми зараз говоримо про сам устрій. І, до речі, я вам можу навести як приклад Киргизстан, який довгий час внаслідок конфлікту між Півночю і Південем цієї країни був зірцем демократії у Центральній Азії. Так званий острів демократії, його так називають. Так, але коли цей конфлікт виявився вичерпаним, президенту Жапарову вдалося створити режим, який нічим не відрізняється від узбецького чи таджикського, і навіть менш ліберальний, ніж казахстанський. Перші дні після навали саме Джапаров був в кабінеті і зустрічався з Путіним. І перший з президентів країн Центральної Азії ухвалив закон про іноземний вплив. Ага. От вам і вся відповідь. Він вже діє, вже з Киргизстану йдуть всі громадські організації. І, звичайно, мені дуже прикро тепер дивитися на тих моїх киргизьких колег. От я нещодавно вітав з ювілеєм мого сокурсника по університету, який один з найбільш відомих ліберальних киргизьких журналістів. І він будував десятиріччями цю от киргизьку незалежну журналістику. Я завжди думав, це просто неймовірний його життєвий професійний подвиг з часів, коли ми навчалися. І з часів всієї його кар'єри в Бішкеку. Але тепер фактично все те, що він робить, воно руйнується на очах. Але я в цьому бачу власне майбутнє. Тобто, коли я його вітав, я розумів, що через кілька років, там, 60-річчя він його вітав, коли він мене буде вітати з 60-річчям, швидше за все він буде думати про мене те ж саме. Я не бачу ніякої альтернативи такому підходу, я вам чесно скажу. Так що в цьому плані ми не говоримо зараз про те, буде ця демократія ліберальною чи неліберальною, ми говоримо про легітимність. Якщо ми хочемо зберегти Україну, і якщо ми з вами розуміємо, що можливо через 15-20 років після війни ми зможемо перейти від неліберальної демократії до ліберальної, то ми маємо принаймні врятувати державу без ілюзій, що так. Ми з вами будемо жити в успішній демократичній ліберальній державі. Цього не буде. Пане Віталію, знаєте, в цьому ж і таке протиріччя, і такий неприємний для нас парадокс. Тому що водночас ми кажемо, що зараз ми споглядаємо над таким конфліктом світоглядним, де Китай, Москва та їхні посіпаки, вони намагаються довести, що їхня форма правління ефективніша. І особливо під час ведення війни. І поки що вони переконливі. В цьому бачимо, скільки це коштувало Конгресу. Ухвалити цей пакет допомоги. І тобто, якщо ми Україна переймає трошки з цих цієї форми правління нелібіральної демократії, концентрує владу в руках однієї політичної течії, так водночас ми стали нелібіральною демократією, але водночас держава залишається слабкою. Навіть в умовах війни, воєнного часу, ми не можемо запровадити ефективно і вчасно закон про мобілізацію. В нас бракує важелів, дієвих важелів примусу, механізмів примусу щодо мобілізації. От як що робити з цим? Тобто неліберальна демократія і водночас слабка держава. Неліберальна демократія не завжди є взірцем ефективного управління. І це теж треба розуміти. І, до речі, я подивився б на Росію, і що в неї не було б нафтогазових доходів, якою б вона була ефективною. І це абсолютно, мені здається, очевидні речі. Китай – це, за великим рахунком, взірець ефективного управління антидемократичним тоталітарним режимом. Це взагалі не про цю історію. Разом із цим ми бачили, які були проблеми у Китаї, скажімо, в дні, коли Пекін в один день відмовився від політики нульової терпимості по відношенню до коронавірусу. Да, ми не бачили там нічого дуже організованого. Ми бачили, скільки людей загинуло буквально протягом кількох днів. Нічого не вдалося реально організувати. Так що я б не став говорити про їхню ефективність. Ефективність Москви — це її готовність, яка завжди відрізняла російське правління, жертвувати будь-якою кількістю грошей і ресурсів заради війни. І життів. Потім я знову-таки хочу вам нагадати, що Росія – це ніяка не неліберальна демократія, це авторитарна держава. Неліберальна демократія відрізняється від авторитаризму, знаєте чим? В неліберальній демократії також проводяться вибори. В неліберальній демократії Віктор Орбан може втратити Будапешт. В неліберальній демократії Реджеп Таїп Ердоган, от Туреччина, хороший приклад неліберальної демократії. Може втратити Стамбул. Анкару, Бурсу, так. Все, Анталію, все. Путін Москву не втратить. Якщо Путін втратить навіть найменший обласний центр
на території Росії, до мера цього обласного центру, який виграє тому кандидата Єдиної Росії, прийдуть з Федеральної служби безпеки чи з якоїсь там податкової інспекції через кілька тижнів, як це вже багато разів було, і запроторюють цього до табору на 25 років за корупцію. Не має значення, чи буде ця корупція, чи ні. Так. Так що, в принципі, не треба все ж таки порівнювати. Володимир Зеленський чи хтось, хто буде наступником Володимира Зеленського, все одно буде думати про вибори. Якщо не про вибори президента, то про парламентські, про вибори в Києві, Харкові, Одесі, Львові, де хочете. Ж бачите, що влада знаходиться в непростих стосунках з мерами. І це військовий час. Уявіть собі, не військовий час. Тому це абсолютно проста має відповідь на це питання. В умовах будь-якої демократії, ліберальної чи неліберальної, політики змушені зважати на суспільні настрої і відповідати цим суспільним настроям, що абсолютно не є важливим для Володимира Путіна чи Сі Цзіньпіна. Ви можете скільки завгодно вимірювати соціальні настрої в Росії чи в Китаї, але визначальними будуть не ці суспільні настрої, а те, як бачить Володимир Путін подальші дії. А суспільству доведеться пристосовуватися до цих дій, навіть якщо на початку вони будуть здаватися не дуже популярними. А в наших умовах популярність влади є визначальним елементом її функціонування. Тому я не думаю, що мова йде про якісь елементи примусу. Я вам чесно кажу, я думаю, що мова йде про систему державного керування на всіх рівнях. Якщо вона неефективна, якщо вона успадкована з радянських часів і не реформована, то ми відразу бачимо всю її неефективність. Я можу навести простий приклад. У нас, в принципі, в усіх галузях, в яких ми живемо, радянська система управління, яка була ефективною тільки тому, що вона існувала в тоталітарному суспільстві. І вам навіть думки не спадало на якось сумніватися в тому, що держава робить правильно. Ну, умовно кажучи, от в мене тут якесь є щеплення дитинства, тут є якесь щеплення. Мої батьки, як і батьки всіх інших радянських дітей, навіть не запитували, що це за щеплення, які вони можуть мати наслідки. Вони не запитували, їх ніхто не питав. Була програма щеплень, вона виконувалася. Тепер подивіться, це неможливо, правда? Ви можете сказати, а чому моїй дитині роблять щеплення від цього, від цього, від цього? Давно цієї епідемії не було. Ці щеплення можуть погано впливати на розвиток моєї дитини і не буде ніякого цього щеплення. В радянський час це було абсолютно нереально. В мене, як і у будь-якої людини, яка народилася в Радянському Союзі, є військовий квиток, тому що я навіть не уявляв собі, що його може не бути. От я зараз розмовляю з молодшими людьми, які там народилися вже в пострадянський час, і виявляється, в них немає військових квитків. Як це? Я не міг з військовим квитком прописатися. Тобто взагалі не міг отримати можливість десь легально проживати. Я не міг вчитися в школі. Я не міг вчитися в університеті, я не міг кроку зробити без військового квитка в умовах миру. Очевидна річ, правда? Тепер виявляється, що ніяких реєстрів не було, нічого не було. Чому? Тому що це не радянський час. Система залишилася абсолютно 100% радянською, як і в охороні здоров'я, може, чому почали реформувати. А вона не працює так. Тому що система примусу, коли людина не задається питанням, чи можу я її обійти, працює тільки в тоталітарному суспільстві, де немає у тебе сумнівів, що держава все робить правильно. І навіть якщо зараз до тебе, до квартири, прийдуть три автоматники і тебе вб'ють, чи твого сусіда, значить так треба було. Ви згадаєте, що люди завжди казали, ой, до нашого під'їзду в сталінські роки приїздили машини, вже будинок був порожній, я там один жив, але цей, який один жив, він навіть не намагався зрозуміти, що відбувається. Виживали тільки ті, хто розуміли, що якщо до тебе в будинок кожного дня приходить хтось і когось арештовує, тобі треба переїхати кудись на село. Всі інші просто чекали, навіть не чекали арешту, а вважали, що до них не прийдуть. І виживали тільки ті, хто вчасно втікав. От це як член політбюро ЦК Компартії більшовиків України Григорій Петровський. Він втік і вижив. Всі, хто не втекли, всі не вижили. Проста відповідь. Значить, що має бути? Має бути чіткий організований реєстр. Це мало б робитися вже вчора. Мають бути чіткі норми для людей, які є в цьому реєстрі. Мають бути чіткі норми отримання людьми повісток. Мають бути чіткі норми викликів людей на лікарняні комісії. Мають чіткі норми.
виїзду людей за кордон і повернення їх за кордон без всіх цих обмежувальних загальних рішень. І тобто ви наполягаєте на тому, що треба скасовувати обмеження на виїзд чоловіків призовного віку, так? Я вважаю, що їх не треба було запроваджувати в такому вигляді. Я вважаю, що обмеження мають бути, але має бути чітка регламентація, наскільки людина призовного віку має виїхати. І має бути чітка регламентація того, як людина відповідає, якщо вона не повертається у визначений термін. Mm. Не може бути чиновника, який вам дає дозвіл на виїзд. Це Радянський Союз. Це абсолютно приниження людей. Але ви маєте точно знати, ви людина призовного віку. Якщо ви отримаєте мобілізаційну повістку, ви в реєстрі, це має бути на кордоні. Так. Ви нікуди не виїжджаєте. Якщо ви не маєте цієї призовної повістки, ви можете виїжджати на термін там від 30 до 90 днів і повертатися протягом 7 днів з часу отримання вами виклику для отримання повістки. Якщо ви не повертаєтесь, відбуваються певні санкції адміністративного чи кримінального характеру, або ви втрачаєте зв'язок з державою, в яку ви не повернулися. Як це відбувається, до речі, в Ізраїлі, як ви знаєте. Там є категорія людей, які втрачають зв'язок з державою. І якщо вони до цієї держави, з якою вони втратили зв'язок, внаслідок порушення їм мобілізаційних приписів повертаються, немає значення коли, через 10 років, правда? Вони відповідають за те, що вони порушили це законодавство, бо воно важливе. У нас замість цього створена просто ще одна система корупційних, горизонтальних і вертикальних зв'язків, яка віднімає мільярди доларів від доходів держави і все одно нічого не вирішує. А створює тільки лінії. Потім звільняються всі голови ТЦК, і це також впливає на ефективність. Я теж згадали цю ТЦК, історію. Так? І це неоднозначне також рішення. Пане Віталію, у нас залишається не так багато, вже дві теми, які обіцяв, все ж таки, повертаючись до порядку денного дядюшки Сі, який прямує до Парижу, до Белграда та Угорщини. Нещодавно слухав ваше інтерв'ю з Світланою Орловською, де ви взагалі сказали про проєкт «Китайська Європа». Ну, це таке робоча така умовна назва. Звісно, очевидно, що Москва і Пекін працюють по роз'єднанню Європи та США. Це завжди залишалося їхньою спільною метою. Але, як зазначає Лоренс Рідон, це професор політології та координатор азійських студій університету Нью-Гемпшира, і це інтерв'ю вийшло в НВ-виданні, він пише, що Пекін намагається розширити свій вплив в цих країнах і в Європі, мабуть, навіть за рахунок пригнічення російського. Китайці вже випробували цей підхід у Центральній Азії. Я думаю, що концепція Китайської Європи має відразу кілька поверхів, якщо хочете. Перший поверх – це нецікавість Китаю до співробітництва з Європейським Союзом, а зацікавленість Китаю співробітництва з конкретними європейськими країнами, як ми це побачили на тому, як в Пекіні реагували на приїзд до КНР президента Франції Еммануеля Макрона та очільниці Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Було абсолютно різне ставлення до нього та до неї, саме тому, що Євросоюз для Китаю не є партнером, а є партнерами європейських країн. Другий поверх – це створення особливих економічних взаємин між Китаєм і провідними країнами Європи, такими як Франція і Німеччина, використовуючи цю ідею Еммануеля Макрона про стратегічну автономію Європи і намагаючись зробити провідні країни Європи лобістами китайських економічних інтересів у цивілізованому світі. Третій поверх, якщо ми говоримо про Європу, це допомога політична і економічна меншим країнам Європи, які готові бути лобістами китайських інтересів в самому Європейському Союзі і в Європі, в тому числі і політичних інтересів. Це вже про Угорщину. Це вже про Угорщину, це вже про Сербію, це вже, можливо, про Білорусь. Щодо пригнічення російського впливу, я абсолютно погоджуюся з цією постановкою питання, тільки ідея заключається в тому, що ці країни, які хочуть мати хороші стосунки з Китаєм, мають мати хороші стосунки з Росією також. Просто Китай має бути для них головним партнером, і Китай має за це гарантувати їм те, що Росія не позбавить їх суверенітету. Тому що якщо ідея Росії позбавити ці країни, принаймні колишньої Радянської Республіки, суверенітету, то ідея Китаю залишити їх суверенітет, як суверенітет васальних країн, рівних з Росією, в обслуговуванні політичних і економічних інтересів Китаю. Ось вам Китайська Європа і ось вам Китайська Центральна Азія. Ну, а тоді щодо Макрона. Цікаво, що він вирішив не просто прийняти Сі Цзіньпіня в себе гостях. Ми пам'ятаємо, з якою помпою зустрічали Макрона нещодавно.
нагадаю, рік тому в Пекіні. Але він написав потужну статтю в «Економісті», де повторив свої дуже жорсткі такі позиції щодо війни в Україні. Вважає цю війну екзистенційною і важливою для Європи. Тобто все, що ми, Україна, намагалися довести весь цей час. Як можна це зрозуміти, що він дає це інтерв'ю саме напередодні цього візиту? Я думаю, що президент Франції буде намагатися переконати голову Китайської Народної Республіки в тому, що закінчення війни в Україні відповідає спільним інтересам і Китаю, і Європи, і Китаю, і Франції. Якщо Сі Цзіньпін дійсно тяжіє до реального взаємовигідного співробітництва з Європою, він сам не може бути зацікавлений в дестабілізації ситуації на європейському континенті. Думаю, це те, що Еммануель Макрон зможе доводити Сі Цзіньпіну. Що якщо ти хочеш з нами бути, то ти не можеш разом із цим однією рукою пропонувати нам якісь серйозні економічні взаємини, а з іншого боку сприяти пожежі в Європі, тому що пожежа в Україні рано чи пізно стане дестабілізацією для всієї Європи. Однак, знову таки, я не думаю, що Еммануеля Макрона є багато аргументів, які могли б переконати Сі Цзіньпіна з кількох причин. Перше, тому що, повторюю, на відміну від Франції, Китай сприймає Україну як державу з обмеженим суверенітетом. Друге, тому що війна в Україні з точки зору Китаю сприяє не тільки послабленню Заходу, але й послабленню Росії. Китай би хотів, щоб Росія остаточно відмовилася від ідеї багатополярного світу у майбутньому. Тобто Китай може вважати, що багаторічне продовження російсько-українського конфлікту гарантує появу біполярного світу. Китаю не потрібний багатополярний світ, розумієте? От всі ці звіти, які я читаю в китайських медіа щодо Шанхайської організації співробітництва, щодо один ланцюг, один шлях, щодо всіх, щодо БРІКС. Щодо БРІКС. Китай... Це вже не БРІКС, це вже... Ну, він так називається. Все одно, вони залишили назву. Весь час Китай говорить, ми лідери цієї організації. Особливо це важливо до Шанхайської організації співробітництва. Росія ніколи не вважала, що Китай – лідер ШОС. Але під час останнього саміту ШОС у Самарканді ми побачили, що... Коли воно гарантувало суверенітет Казахстану. Казахстану, так. І коли Сі Цзіньпін там був як імператор, а Володимир Путін поводився як просто керівник однієї з колишніх радянських республік. Ну, ми зрозуміли, напевно, що китайці не так далекі від істини, коли вони говорять, що вони лідери такого проєкту. Це правда? Пане Віталію, у нас залишається хвилина, дуже швидко ми про це говорили весь день вчора, але те, що також сказав Еммануель Макрон в цьому інтерв'ю, він сказав наступне. Якби росіяни прорвали лінію фронту, якби було прохання України, чого сьогодні немає, ми в повною підставі мали би поставити собі це запитання, надіслати своє військо, своїх солдатів в Україну. Чи має бути таке прохання з боку нашого уряду, чи щонайменше і Рада має замислитись про якийсь такий закон чи щось прописати? По-перше, я в цьому впевнений. Я вважаю, що якщо західні країни готові, щоб їхні військовослужбовці були тут, ми маємо зробити для всі умови, щоб їхні військовослужбовці були тут. Це перше. Друге. Ці слова Еммануеля Макрона – це сигнал того, що Захід не збирається допускати знищення суверенітету України. Розумієте, є територіальна цілісність, про яку ми багато говоримо, а є питання суверенітету. Суверенітет і збереження української держави – це головна мета для Заходу, тому що він не знає, чи зможе він забезпечити територіальну цілісність, але не хоче, щоб Володимир Путін досяг найголовнішого, заради чого ця війна взагалі почалася. Знищення України як суб'єкта міжнародних взаємин. Перетворення України на васальну державу або просто її зникнення з політичної мапи світу. І це і означають слова Макрона. Пане Віталію, дякуємо. Вже сплив час, на жаль, пане Віталію. Як називається ваш англомовний новий канал, який ви щойно запустили? Портніков Пост. Портніков Пост. Друзі, підписуйтесь на YouTube-канали Віталія Портнікова. Це вже третє, якщо я не помиляюсь, є російськомовний, є україномовний. І порадьте, звісно, своїм англомовним друзям чи родичам новий, новостворений YouTube-канал Віталія Портнікова англійською мовою. Віталій, пане Віталію, дякую ще раз.